В тому числі тих експериментів, які проводилися в 15-му році, 21 цикл. Що вони сьогодні кажуть? Ми можемо на 17-го року, на 1 січня, приступити в якихось масштабах, не тільки Хмельницької атомної станції, до маневреного режиму? Ні. Промишлено ні в якому випадку ні. Добре, тоді... Ми повинні зробити, от це моє мнение, я согласен з мнением тих спеціалістів, які працювали в Міністерстві енергетики у Світелика, от на тому совещанні в феврале, необхідно еще провести поочередно один, два, может быть три, с постепенным наращиванием циклов, вот такие вещи. Мы показали, при 21 цикле топливо целехонькое, оборудование целехонькое, все процессы шли так, как мы этого ожидали. Добре. Прокомментуйте, будь ласка, тоді. Юрій Недошківський, НАК «Енергоатом», говорить наступне. Я ставлю завдання, щоб до 2017 року, коли має запрацювати ринок прямих договорів, до речі, я не розумію, що це таке, ми були готові до роботи в маневровому режимі. До початку. Далі його слова. До 2017 року ми маємо освоїти маневрування атомними блоками з добовим розвантаженням до 75% номінальної потужності. Оці дві заяви керівник «Енергоатом». Прокоментуйте. Я розумію, що він... Вот, Юрий Александрович не имеет полного права поставить такую задачу. Я должен расшибиться в лепешку и сделать все, что в моей должностной инструкции, которая в поводу записана. Но я уже тут не один раз подчеркнул, еще раз подчеркиваю. В этом процессе участвуют не только НЭК «Энергоатом». В этом процессе участвуют в том числе и регулирующие структуры. Если мы до 2017 года не покажем и полноценно не докажем регуляторам, что можно вводить этот режим в промышленную эксплуатацию, то какую бы задачу ни ставил даже президент страны, этот режим введен не будет. Президент имеет право поставить задачу. Но решение принимает не президент.